Ми тебе вітаємо. Ну, слухай, Василь, ти не минулого разу не бачив, коли був бекстейдж в нас, так, але тут бачу. Була така купа людей, така підтримка, а зараз ні, зараз всі в залі. Я так розумію, так сидять? Так, так. І як це було самому? Скоріше за все, це зіграло дуже цікавий момент, класний, тому що це мене заставило ще більше зібратися і сконцентруватися на собі, тільки на собі. Це класно для вокаліста. Слухай, Василь, в очах було помітно якийсь такий страх і невпевненість. Не пройду далі, чи пройду далі. От ти в своїх думках вагався, що було на сцені? Коли що ми стояли всередині? В кінці після так. виступу? І навіть під час виступу. Тебе був момент, коли так співаєш і думаєш, так, що буде далі? Розповідай, що думав цей момент? Сумні очі. Відверто скажу, що думав про манеру виконання, характер пісні, твору. Це основа. Але також, звичайно, завжди в голову потрапляють і інші думки шкідливі, які не потрібні, в принципі, на сцені. Це також, як на тебе глянув твій тренер, твій наставник. Ось так. Круто, що з «Київстар» тебе можна дивитись улюблене шоу навіть у перервах на роботі. І не платити за трафік у мережі «Київстар» з будь-якого гаджету. «Київстар» тебе! Дивись вдома і будь де! То як тобі було взагалі з дівчатами разом на сцені заспівати? У вас було так, четверо. Ти один, їх троє. Я дуже щасливий. За те, що отримав таку можливість проявити себе з класними дівчатами, з професіоналами своєї справи, з максимально впевненими в собі, неординарними і цікавими. От. І я постарався максимально вкласти всі свої сили, всі свої знання, які я там здобував під час навчання, під час інших концертів, творчих заходів. Вкласти все в цей номер, в цей виступ, в цю команду, нашу команду. А скажи, будь ласка, як ти думаєш, тобі було б зручніше, якщо б співав ти і ще хтось, ну я маю на увазі сольно, чи ось так? Як зручніше? Відверто кажучи, я не думав про це. Я отримав чітку задачу. У нього були батли. Сказали робити так. Я отримав чітку задачу, я був сконцентрований максимально на дівчатах, на нашому виступі, на нашому шоу. Це більше навіть не як вокальна битва, це як шоу. Тому я був сконцентрований тільки на цьому. І за інших учасників, їхні дуети, не думав, відверто кажучи. Хоча ще перед розподіленням нас на дуети, на команди, я хотів, знав, що було б цікаво, якби зі мною поставили в команду дівчину. Тому що є дуже багато класних, дійсно, світових творів, хітів, класної музики, якісної, яка виконується в дуеті з класною вокалісткою і вокалістом. Ось. І коли мені поставили... Не одну дівчинку, а Джекпот! Коли мені співставили, скажімо, в команду троє дівчат, я був вражений, але щасливий. Це круто. Слухай, від сліпих до батлів вже пройшов невеличкий період. Бачимо, що в Потапа ти навчився стилю, тому що він в костюмі з конваліями, ти в костюмі з такими класними блискітками. І обидва чорні. Так. Чого ще навчився у Потапа за цей час? Який він досвід тобі передав? Зі спілкування з Потапом, зі своїм тренером, по-перше, завжди людину зустрічаєш по, як кажуть, по одежці. Так. І, звичайно, я можу сказати про першу думку про Потапа. Я завжди його бачив по телевізорі, і це був максимально крутий мужик. Ось, зараз я його побачив своїми очима. Ну, я навіть цього якби не уявляв. І до повного розуміння цього не прийшов, навіть, можливо, до цих пір. Наскільки це круто, наскільки людина, наскільки він багато порад давав для нашої команди, наскільки вони дієві, дійсно, в тому числі вокальні круті поради. Це дуже круто. Поради, як боротися з собою, як тримати себе в руках, як концентруватися, як бороти свій страх. Вплоть до того, що до тих прийомів, коли
боїшся, страх, паніка. Він казав, що робити? Приклад, так. Але я бачила за лаштунками перед вашим виходом всієї команди Потап всім щось розказував і надихав якось. Да. Що він сказав особисто тобі? Саме головне, особисто мені і моїй команді, дівчатам, скажімо, були такі налаштування, як те, що ми хоча до цього, ми цього притримувалися і так, тому що раніше це обговорили також з тренером нашим, те, що ми одна команда. І дійсно кажучи, оце зіграло ту роль, що ми, я не вважав, що ми суперники. Дійсно. Mm-hmm. Не в плані того, що ми одна команда. Ми просто робимо один номер і маємо показати себе з як найкращої сторони. От, ніби ми не боролися. Ніби ми друзі і просто вийшли зробити для людей класне шоу. Класні спеціалісти свої справи, які можуть показати цікаве шоу, грандіозне, якщо це можливо. Вдалося. Всі так, поради можете використовувати в своєму житті. Там є ще одна можливість почути декілька порад від свого тренера, перейняти трішки досвіду. Ну, а в нас на бекстейджі для таких класних учасників, як ти, є невеличка гра. Зараз зроблю тобі опитування, ти будеш вже обирати серед тренерів, що б ти для них зробив. Отже, кого із тренерів ти б запросив на побачення? Дуже тяжке питання. Надя, Потап. Оля, Святослав. Це було б дивно, якщо це був Потап. Чого? Знаєш, скільки людей хотіло б піти з продюсером на побачення? Потап. Я максимально згоден. То хто? Хто? Швиденько. Нам я не можу відповісти. Я не можу відповісти всі конкретно. Всі чотири, кажу. Сема. По черзі. Красавчик. Починаючи. Да. Якого б тренера ти б його фан-клуб очолив? Потапа. Молодець. Кого б із тренерів ти взяв за кума чи куму? Взагалі, в православ'ї можна брати багато кумів. Багато кумів. Є дві пари. Якщо є можливість, можна взяти всіх. А можливість є. Супер. І кого з них би ти взяв би собі на бек-вокал? Оце на бек-вокал? Цікаво. Бек-вокал, так. Ти із там Потап, Вакарчук. Оля, Надя на... Танцівниці, слухай, надіюсь, вони не будуть тут дивитися. Кажи, кажи. Якщо це якесь треш-шоу буде, ну, типу, це може, мені здається, бути тільки при таких обставинах. Тобто по фану. Потап крутий. Супер! Ну що ж, ми бажаємо, щоб твої ці мрії здійснювалися і зустрінемось з тобою в нокаутах. Все в твоїх силах, щоб потрапити знову на бекстейдж. І успіхів тобі! Дякую вам, дякую вам. Дякую вам. А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом преміум HD. Підписуйся на YouTube-канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила. Та додай хештег «Київстар суперсила». Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був 8-й випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемося рівно за тиждень на цьому ж місці і дізнаємось імена учасників, які перемогли своїх суперників у батлах. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, залишайте коментарі та вподобайки. Побачимось вже за тиждень. Па-па! Дивись «Голос країни» о 21:00 на «Київстар ТВ».